Добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо правильно розпоряджатися тими талантами і дарами, які Бог дарував кожному із нас. На небі був найталановитіший лідер прославлення, і звали його Люцифер. Він був найгарніший, через що гордість поглинула його. Це потім його стали називати Вельзевул. Єзекіль сказав про нього: «Ти одягнув усякий шляхетний камінь – тердолік, топаз, смарагд, гранат, сапфір і яшму, срібло, золото, лігурій, агат, аметист, хризоліт, берил, онікс. І ти золотом наповнив твої скарби, і твої скарбниці в тебе з дня, в який ти був створений. Я тебе поставив херувимом на святій Божій горі. Ти був посеред палаючого каміння, і від безлічі твоєї торгівлі наповнив свої кімнати беззаконням, і ти згрішив, і ти був уражений, скинений з Божої гори. Твоє серце піднялося вгору через твою красу, зітліла твоя умілість твоєю красою. Через безліч твоїх гріхів я тебе кинув на землю. Я тебе дав як приклад перед царями». Торгівля помазанням та талантом – це не те, для чого Бог піднімає служителів. Помазання і талант даються, щоб прославляти Бога, а не щоб людина казав у своєму розумі: «Піднімусь до неба, вище від Божих зірок, поставлю свій престол, сяду на високій горі, і на високих горах, що на півночі, підіймуся понад хмарами, буду такий, як Всевишній». Ось доля всіх гордих, торгуючих помазанням і талантами. Тож твоя слава зійшла в ад, твоя велика веселість, під тобою розстелять гній, а твоє накриття – черв'як. Давайте не будемо забувати, для яких цілей Господь дарував нам наші таланти та дари, і будемо прославляти ними Бога. Алілуя!